Домашні улюбленці можуть отримати тепловий удар навіть в навколишньому середовищі, тільки без сонячних променів. Якщо на прогулянці ми зрозуміли, що тварина почала себе погано почувати, втрачати рівновагу, тварина може відбутися у тварини блювота, достатньо навіть просто покласти руку тварині на тіло, і вже ми можемо, в принципі, зрозуміти, що температура тіла тварини дуже-дуже підвищена. Це, насправді, на дотик, в принципі, також можна зрозуміти, через те, що при сонячному тепловому ударі температура тіла наскільки різко підвищується, що, в принципі, рукою людина може відчути підвищення температури тіла. Як же ж допомогти тварині при тепловому ударі? Саме перше, це треба опустити температуру тіла тварини. Увага, при цьому не можна різко опускати температуру тіла тварини. Тобто, що це означає? Означає, що не можна різко обливати холодною водою тварину через те, що може утворитися судинний колапс. І ми можемо навпаки якби зробити ситуацію ще гіршою. Необхідно відразу взяти водичку і почати розтирати тварину від ділянки потилиці голови до хвоста і охоплювати якомога більшу площу тіла тварини. Не треба різко змочувати тварину, треба поступово зволожувати тварину. Найкраще, звісно, в цей період, коли ми будемо надавати першу медичну допомогу, зателефонувати, проконсультуватися з ветеринарним лікарем. Адже навіть при наданні такої простої, але дієвої медичної допомоги, все ж таки знадобиться допомога спеціаліста. Що не можна робити під час теплового удару? Якщо ви бачите, що тварина в свідомості, то насильно в перші 20-30 хвилин насильно не намагайтеся їй випаювати воду. Як можна вберегти тварин від сонячного удару? Саме найкраще – це відкласти прогулянку на прохолодну пору доби. Гуляти зранку з твариною бажано до 8 годин і ввечері десь після 6-ї, після 7-ї години вечора. Коли вдома є кондиціонер, то бувають такі випадки, що люди обливають холодною водою тваринку, тваринка йде, ще лягає під кондиціонер, і в неї відбувається не гіпертермія, а гіпотермія, зниження температури тіла нижче фізіологічної норми. Це небезпечно тим, що може закінчитися пневмонією, бронхопневмонією, бронхітом, і вже необхідно буде обов'язково стаціонарне лікування тварини. Під час жаркої погоди дуже часто у тварин стається місцеве опечення подушечок лапок. Власники тварин можуть побачити опечення лапок десь на другий-третій день, коли вже побачимо місцеву реакцію організму в ділянці подушечок. Що для цього необхідно робити? Бажано все ж таки використовувати, якщо не вдається гуляти з твариною в прохолодний час доби, то використовувати місце для прогулянки, щоб це була все ж таки ґрунтова дорога. І бажано використовувати захисти для лап. Є великий вибір цих захистів. Наприклад, я рекомендую використовувати віск для лап. Якщо вже опечення відбулося, то можна використовувати звичайний людський пантенол. Хотілося б звернутися до мешканців нашого міста та й загалом, щоб вони все ж таки ставилися бережно до безпритульних тварин. Зараз вони, як ніколи, страждають від обезводнення через високу температуру повітря. Просто не забувайте залишати в будь-яких ємкостях, в легкодоступному місці їм хоч якусь кількість води. Також ви можете звернутися з любими питаннями стосовно домашніх улюбленців за адресою місто Умань, вулиця Туристів 21Б, Уманська районна державна лікарня ветеринарної медицини. З любов'ю до вас, з любов'ю до тварин, завжди вас, Алекс Вет.